Ми підбиваємо підсумки останніх кількох днів і говоримо, що буде далі, із Андрієм Крамаровим, офіцером резерву Збройних сил України, котрий долучається до нашого ефіру. Андрію, мої вітання вам. Вітаю вас, пане Василю. Знаєте, ми все-таки фіналізуємо з вами, як з офіцером резерву повітряних сил, ось ту історію, яка була із російським Іл-76, вантажно-транспортним літаком, котрий, вочевидь, вчора був збитий у Білгородській області. Досі до кінця не зрозуміло, хто, що і як його збив, хоча натяки і від нашого генерального штабу були такі, ну, двоясті з приводу того, що це могли бути ми. І ГУР говорило про те, що все ж таки обмін полоненими планувався, однак жодного тіла полоненого ми так і не побачили. Однак ми почули сьогодні коментар Андрія Юсова, представника головного управління розвідки, котрий сказав, що в них була інформація, що цим ілом мали перелітати якісь високоповажні персони, віпи російські, однак в останню хвилину ФСБшники не дали їм сісти на борт. Відтак цю інформацію перевірило вже ГУР, і це стало зрозуміло після збиття цього літака. Що маємо в сухому залишку? Полонених не було, це все російське ІПСО, в чому я, в принципі, не сумнівався. ГУР каже про те, що це ледь не, ну, слова, якщо так Юсова трактувати, то це виходить, що ФСБ підлаштували заліт цього комплексу, цього, точніше, літака Іл-76 в зону дії або українського ППО, або самі збили, біс його знає, що то відбулося. Однак цікаво було почути ваші міркування, Андрію, в тому числі і щодо дальності, чи є у нас такі засоби ураження, які туди можуть дістати? Ну, засоби враження, які можуть дістати в Брянській області, у нас є. І ми це Білгородська. Це... А, ви маєте на увазі Брянська за старим? Да. Бо це була Білгородська область. В Білгородській області. В нас є. І у нас от є, ми бачили збиття в Брянській області, це Білгородська область. Це, по суті, якщо подивитися там місце збиття, ну, ми прекрасно знаємо, що у нас є системи, які дозволяють на таку дальність працювати. Сам, ну, після слів Юсова, що це можливо була там, що в них була інформація, що якісь там високопосадовці, які мають переміщуватися, після того там вони мали там, це військово-політичне командування, яке б мало прилітати. Ну, прекрасно зрозуміло, що цей літак він був для нас доволі важливою ціллю. Буде дуже добре, якщо наше головне управління розвідки ще от офіційно підтвердить, що там не було наших полонених, і, ну, якби ми на цьому цю історію закінчимо, ну, полювали Збройні Сили України, там, наприклад, ГУР отримали було інформацію, повітряні сили дістали засоби, і плюс у нас, якщо ми згадаємо, генерал Лещук нещодавно казав, що ми ще не раз здивуємо росіян щодо тих місць, з яких ми можемо дістати їхні літаки в повітрі. От, враховуючи от всю цю картину, ну, напевно, скоріш за все, це Україна все-таки збила той літак, а це абсолютно це військово-транспортний літак, який був абсолютно законною військовою ціллю з точки, ну, для української армії. І тут же те, що скоріш за все, що збила Україна, було якраз в контексті направлене російське ІПСО про полонених. Ну, щоб показати всьому світу, ніби Україна власне сама збила літак зі своїми військовополоненими. Ну, це був би такий дуже серйозний удар. Цього нічого не сталося. Якісь там, як мінімум, ще один Іл-76 збили. Теж непогано, я думаю. Тому загалом історія, знаєте, ну, росіяни її насправді роздули і намагалися, плюс, не ж, дивіться, ну, така, давайте будемо відверті, що ситуація останнім часом в небі в прифронтових зонах для росіян стає відверто небезпечною. Дуже часто в них військові літаки почали падати різного типу. І от таким чином десь могли, намагалися вони, скажімо, там збити або для того, щоб після цієї історії там, наприклад, розпочався тиск з боку наших партнерів щодо використання тих чи інших засобів, які в нас є на озброєнні. Ну, загалом, от і все. Ну, тобто, на тому, і чесно кажучи, мені здається, що варто вичерпно поставити крапку у цьому процесі, хіба що залишається справді незакритою ця історія щодо полонених, але в мене немає навіть, я не скажу, що в мене немає сумнівів, але я навіть не хочу їх виголошувати, тому що... Давайте просто дамо трошки часу головному управлінню фактично, розвідки, Андрію, для я... того, щоб підтвердити цю інформацію, вийти офіційно з нею, і все буде
і все буде в порядку. Надто багато, направду, слухайте, такої роботи російської ПСО. І це якраз таки, ну от, так би мовити, ну не те, що насторожує, це мене і спонукає думати, що правди в цій історії, послухайте, якби там від росіян мало. Насправді була от така, ну сталася така жахлива трагедія, повірте, росіяни б вже повністю виклали повністю списки тих осіб, які там загинули. От, з доказами максимально. А тут вони просто, ну дивіться, вони коли падають військові літаки, вони ж у перші от у них перші години, у них оцей такий шалений дурнуватий креатив, то вони їх самі збивають, то в них збивають українське ДРГ, то там щось сталося, вони падають, як було з тим же А-50. А-50, там 5 версій, які вони вкинули за перші буквально пару годин, а потім, ну, якби все стало на свої місця. Тут те ж саме, тому ще один збитий транспортний військовий літак російської армії, це також непоганий результат. Це, звісно, що це великий плюс. І, ну що, ми, я думаю, кажу, що ми цю тему, в принципі, зараз за фіналом, і повертатися до неї на певний час, поки, не, принаймні, не буде якоїсь більшої ясності від головного управління розвідки, не будемо. Отже, далі, в такому випадку, Андрію, з вами би хотів проговорити іншу таку тенденцію, яка склалася на Московії. Стосується вона того, що Україна останнім часом почала системно, я сподіваюся, що системно, але принаймні ми це на нинішній час можемо спостерігати цю системність, завдавати ударів по нафтопереробних заводах. Зокрема, минулої доби Туапсе. Давайте спершу покажемо на карті, де воно Туапсе знаходиться. Власне, я нагадаю, де були так само газовий термінал в під Санкт-Петербургом атакований, і так само в самому Санкт-Петербурзі був атакований нафтовий комплекс. Далі в нас іще були в Брянській області в Клинцях так само атака здійснена, ось вона, Брянська область, ну от Клинці, Клинці це недалеко, це на не нафтопереробне, це було нафто, так само це, нафто, на, це була нафтобаза, просто нафтобаза, склад паливно-мастильних матеріалів. І в росіян є ще дві дуже великі бази. Одна, звісно, це Туапсе. Ось тут Туапсе, воно розташоване за 450 кілометрів на схід від Севастополя, ну а друга база – це Новоросійськ. Отже, до західного узбережжя Криму ми теж дістаємо, і це найцікавіша, направду, цій ситуації інформація. Відтак, таке ураження Туапсе, воно вас надихає до того, що це справді системна робота? Ну, це дуже добре. До речі, там в Туапсе, по цьому якраз нафтопереробному заводу, дуже добре попали, тому що якраз попали в те місце, де і здійснюється от саме фактично там оці куби, перегонні куби з нафти в бензин і в мазут. І на півдні Росії сьогодні вже виросли ціни на паливо і виросли ціни на відповідно і на мазут. На мазут там взагалі, здається, виросли ціни одразу на 23% за один день. Це дуже добре. Дуже добре, якщо ми б'ємо по заводах, які залучені в ланці, ну, скажімо так, залучені як постачальники для армії Росії, тому що вони контрактуються, контрактуються на певний обсяг, об'єм, який логістично далі буде надходити. Якщо росіяни не, скажімо так, ну дуже швидко перекрити такі втрати, особливо коли це втрати йде самого НПЗ, неможливо. Так, НПЗ в Росії багато, але тим не менш не всі вони, як ми зрозуміємо, працюють на потреби армії. І загалом така ситуація, я вважаю, що це прекрасні цілі. Ми бачимо, що їм завдаються серйозні ушкодження, які є можливість у нас завдавати. Скоріше за все, що це використання новітніх українських БПЛА. А далі, що це за БПЛА такі можуть бути, от, на вашу думку? Це умовно якісь українські аналоги шахеда. Оце умовно українські аналоги шахеда, які ми отак от останнім часом ефективно використовуємо. Можемо побачити, що мають доволі велику дальність, тобто можуть залетіти, гарно відманеврувати по російських тилах і відповідно в результаті вже влучити в ціль. Це б я вважаю прекрасно. От цілі гарні, сподіваємось, що ця робота вона буде продовжуватись, тому що ну такі от ті ушкодження, які зазнав оцей завод в Туапсе, я чесно не знаю, скільки їм потрібно часу, ну дуже довго, що фактично їм потрібно заново виробничу лінію відбудовувати.
Ну, але от цікаво щодо наявності таких дронів, звісно. Я розумію, що ви такою інсайдерською інформацією не володієте, і небагато людей в нашій країні нею володіють. Утім, такі проходи, ось так, в тил противника, Санкт-Петербург, Туапсе. Якщо росіяни зараз, от ми знаємо, що там по Санкт-Петербургу вони почали підтягувати системи С-300, хоча, чесно кажучи, С-300 і проти дронів, якщо ми пропускаємо, що це дрони, ну це фактично нічого. Чи зможуть перекрити росіяни, принаймні, ось ці от такі небезпечні ділянки для себе? Ну, залежить ще від розміру цього, це навіть не дрон, це, будемо відверті, це БПЛА Камікадзе, тобто залежить від його розміру, в принципі, теоретично, по дробним розміру того ж шахеду система С-300 відпрацювати може, але, скажімо так, ну, окей. Ну там підтягнули вони дивізіон, запускається рій таких БПЛА, от дивізіон боєкомплекту закінчує, може просто, ну це абсолютно нераціонально, ну це ж Росія, що ми тут, де вони, де раціональність. І в цілому, це дуже добре, що у нас є такі дрони, і що мене також дуже тішить в цій ситуації, що, по-перше, ми маємо гарну інформацію з розвідданими щодо розміщення системи ППО російських, тобто ми знаходимо в них шпарини, і ми ці шпарини використовуємо, пролітаємо. Тобто гарна розвідка відбувається. Радує дальність роботи цих ударних БПЛА. Ну і, звичайно, що радує розмір їх бойової частини, тому що, не лише розмір бойової частини, і точність. Тобто тут, по цьому заводу, як я казав, це було дуже точно завдано удар, саме, скажімо так, в найважливішу частину, саме це місце виробництва, перегонки так званої. Відповідно, ушкодження було завдане критичне. Те ж саме і термінал під Санкт-Петербургом. Також це говорить про те, що ми на таку велику дальність ще ми вже можемо забезпечити і значну точність. А я хочу нагадати, що під час доволі активних атак і комбінованих, які здійснювались, зокрема, на тимчасово окупований Крим, кінець літа, вересень до жовтня місяця, які здійснювала Україна, у нас же було зафіксовано, і про це навіть самі росіяни говорили, що комбіновано використовувались ударні БПЛА і крилаті ракети, там, скоріш за все, Storm Shadow, там, Нептун модифікація певна використовувалася. Це ви говорите про удари по Криму, так? Так, удари по Криму. Угу. Відповідно, ми можемо сказати, що точність, ефективність наших БПЛА, вона продовжує зростати, тобто в цьому сегменті наші їх розробники і виробники, вони продовжують еволюціонувати, продовжують їх апгрейдити. І це дуже добре, це необхідний для нас зараз прогрес, який досягають наші виробники ударних БПЛА. Давайте повернемося до теми ще того, що я от власне говорив про те, чи ми можемо діставати до російських бортів, до російських літаків. Слухайте, а в мене така думка закралася, а може це раптом ось ці Frankensam, гібридні системи ППО, спільні розробки України та Сполучених Штатів Америки, ті, які ви не любите називати Франкенштейнами? Ну, до речі, дуже цікава тема. Є от в мене, скажімо так, цікава інформація щодо взагалі. Значить, дивіться, що таке взагалі програма Frankensam? Frankensam – це не лише про те, щоб умовно до радянської техніки прикрутити західного зразку ракету. Там РІМ-7 Набук чи М-9 Сейдвіндер Набук, потім там ракету, ну фактично таку ж ракету, як використовує Avenger до нашої системи Стріла-10, тобто модифікований Стінгер. Це все добре, так, це, скажімо так, один з напрямків оцієї програми Frankensam. Основна її задача – це загалом значну частину, скажімо, по-перше, не має задачу перенесення, створення гібридних систем, які будуть використовувати модифіковані як наземні ракети, які зараз використовуються як ракети повітря-повітря, так, на озброєнні в Україні, на просто, ну, умовно, вантажному шасі. Є система, яка використовує британська, це зроблено в Британії, не в Сполучених Штатах Америки, яка використовує ракети. У нас виходить ще є британський Frankensam. Так, це система, яка використовує ракети AIM-132, це ракета ESRAM, це ракета ближнього бою, тобто, ну, це повітряна ракета ближнього бою з тепловим наведенням і дальністю роботи до 25 кілометрів,
Вона у нас адаптована на вантажне шасі і працює як система відповідно наземна. Другий важливий аспект – це, скажімо так, схрещення і можливість навчання роботи, наприклад, західних систем з ще, скажімо, радянськими, пострадянськими радіолокаційними системами. Тут не потрібно думати, що це виключно, там, наприклад, від комплексу С-300. У Україні було багато власних доволі гарних ще часів незалежності, там в нульових роках, нових радіолокаційних систем. І от, скажімо так, подружити західні системи з станціями, радіолокаційними станціями. Я пам'ятаю, що першочергово навіть про Петріоти це і говорилося, що от суть Frankensam програми щодо Петріотів саме, вона буде стосуватися того, щоб інтегрувати, поєднати пускові до Петріота, тому що вони не складають такої великої цінності. І, як РЛС, як РЛС їхні, так? І щоб їх поєднати з нашими українськими РЛС або радянськими РЛС. Оце щодо Петріота була така навіть відкрита інформація. І це, в принципі, ну, наскільки відомо, частково вже вдалося зробити. Але не лише з Петріотом. Загалом, щоб навчити, ну, скажімо, оцю всю... Пам'ятаєте, от, коли рік назад активно ми почали отримувати перші західні зенітно-ракетні комплекси, у всіх була, ну, сказали, що є проблема збірної солянки оцих багатьох різних систем зенітно-ракетних комплексів, які зараз надійшли в Україну, і що от їх подружити. От подружити їх усіх разом, ще й з радянськими, це в тому числі один з напрямків розвитку цієї програми Frankensam. Тому програма, ну і от другий, це про який я також казав, це дивіться, ну ви ж розумієте, що використання наземного зенітно-ракетного комплексу набагато економічніше, ніж, наприклад, використання того ж літака. І от купу, скажімо так, значну кількість ракет, які є на озброєнні в Європі, в Британії, Сполучених Штатах Америки, повітря-повітря, їх, що називається, спустити з небес на землю, щоб вони почали працювати як наземні системи. Зрозуміло, що вони будуть мати дещо, ну, їх облаштовують фактично стартовим двигуном, задача якого просто, ну, що називається, виштовхнути, і далі вона піде на маршовому. І друге, це, ну, звичайно, там здружити з РЛС-ками, тому що вони ж працюють так з РЛС-ками літака, так їх здружити з іншими РЛС-ками, наземними РЛС-ками. І, відповідно, це набагато економічно доцільніше. От така от загалом є програма Frankensam, яка от, скажімо так, задача не лише оптимізація, а і підвищення загалом ефективності, плюс здешевлення експлуатації загалом системи ППО на прикладі України зараз. То що, може це Frankensam туди вгатили на Білгородщину, якщо вгатили? Якщо ми подивимось, як нам надавали системи, наприклад, от, ну, Петріот, модифікації пускових установок, то у нас, якщо не помиляюсь, було дві установки ПЕК-2. Вони, відповідно, не використовують ракети Еринт в системі модифікації ПЕК-3, тобто вони проти балістичних цілей є менш, ну, скажімо так, менш ефективними. Хоча теоретично балістику там типу Іскандер-М має перехоплювати. Наприклад, з умовного Харкова вони дістають, от, як показує. Так, але і от оці дві пускові, і якась, наприклад, уже українського виробництва РЛС, яка їм дає побачити там на їхню оцю відстань максимальну роботу 160, там навіть більше, у нас є системи, які можуть, українська розробка, українське виробництво, які вміли бачити на 300 плюс кілометрів. В парі з от так от ці дві пускових, наприклад, в парі з такою РЛС, десь мобільно розгортаються, отримують, скажімо так, певний коридор цієї цілі, починають працювати, відпрацьовують одразу швиденько, що дозволяє, в принципі, пускова Петріота її швидко розгортати, швидко згортати. І після цього там виходять на безпечні якісь рубежі, де і до них не дістануть росіяни. Але ще хочу от звернути, от просто, ну так, факт цікавий, на який от хочу звернути вашу увагу. Дивіться, у нас в системі зенітно-ракет, ну, в системі ППО, працює, починаючи від комплексу С-125, це, ну,
60-ті роки розробки, щоб ви розуміли. І закінчуючи, наприклад, там системами Iris, Skynex, які перше загалом на озброєння отримала саме Україна, тобто це найсучасніше, що в принципі може... Ви вибачте, це якась система ППО Франкенштейн трошки така виходить. Так, от це така система ППО Франкенштейн, тобто від С-125, ну добре, ще там, не знаю, 75-й, хоча спілкуючись з певними ветеранами зенітно-ракетних військ, вони кажуть, та нам би ще й 200-ку і 75-ку, ми би ще їми воювали. От, тому от така от дійсно система от ППО Франкенштейн, яка має от таку ж найпросто феноменально широку палітру, не знаю, напевно, такої різноманіття кількості зенітно-ракетних комплексів не в системі ППО і загалом систем немає в жодній країні світу. Але, ну, вимушені використовувати все, що можна. Так, Андрію, кілька запитань є, на них і відповімо. Назар пише, чому Росія останнім часом так поводиться? Збити ІЛ, обстріл Донецька, ми знаємо ринок Донецька, де більше 20 людей загинуло. Там різні і міжнародні медіа теж проводили розслідування, ну не точно не Україна, більше схожий такий от саме рашистський відбиток щодо того, що от такі провокації вчиняти. Отже, збити ІЛ, обстріл Донецька, вони таким чином що, хочуть нам зірвати поставки озброєнь, чи вони йдуть до якогось плану Б? Ні, мені здається, що в них, скажімо так, от тут я знову ж таки, я все ж таки прихильник думки, що ІЛ збили наші Збройні Сили України, і це добре, а от щодо ринку в Донецьку, це була провокація, але вийшла вона невдала, і якось вони в медіа її дуже слабенько пропушили, вони намагалися там винести це питання в ООН, вони вже, до речі, от у них декілька разів вони і по ІЛу це питання намагаються винести на обговорення ООН. От щось росіяни хочуть винести, от щось вони хочуть добитися, напевно, ну, в ООН там, чи від інших країн, чи від Ради безпеки ООН, чогось хочуть досягти, чого поки не ясно. Ну так, вони, до речі, до ООН звернулися і хотіли скликати терміновий Радбез ООН, але Франція, яка головує там, вона відмовилася це робити. І це, знаєте, для мене є певним жестом того, що наші західні партнери, в принципі, теж розуміють і вже не ведуться на ось ці методи, прийомчики російської так званої війни нового покоління. Те, що ми називаємо гібридною війною, це от якраз таки дуже вписується. От всякі зібрати ООН, розмити відповідальність, розповісти купу фактів, які зовсім не факти, а просто вигадки. Буде сидіти оцей от Нібензя, представник російський в ООН, і розповідати про те, що там ми і бойових комарів, і бойових бобрів, і кого тільки завгодно ми не готували для того, щоб атакувати росіян. І що виключно військовий транспортний літак Іл-76 в цей момент здійснював доставку мирних громадян з гуманітарним грузом, ну, який є... От, до речі, нього... тут взагалі немає сенсу скликання... Призначення, це літак, у якого призначення єдине військово-транспортний літак. Причому, як правило, це борти, от я думаю, що, до речі, той же ГУР може підтвердити, це правило, борти, які використовуються здебільшого як транспортні. Тобто ними от останнім часом багато почали вони тягати саме озброєння і боєприпасів, хоча в принципі класика російської логістики, російської армії, це все ж таки залізна дорога. Ну і, до речі, так, слушне зауваження від нашого глядача. Я це знаю, що буде все-таки засідання ООН, от Василь Карлович пише, опівночі буде, але не термінове. Тобто ніхто не ведеться на оці от російські вкиди, на те, що треба терміново щось обговорювати, ну ще поспівчувати, що там, пілотам російського літака. Я не уявляю, які вони там зараз факти будуть надавати. Тим не менше, російська війна нового покоління, гібридна стратегія, вона перестає працювати у світі. І це дуже-дуже добре. Але все одно, звертаємо увагу на те, що певних успіхів, особливо в роботі з західними медіа, за останні, напевно, місяці три росіяни відверто досягли. Досягли, ніхто не сперечається. Вони намагаються хитати човна. От є такі думки, що зараз вони просто не досягають нічого путнього на полі бою, і таким чином, ну, якби намагаються ось це от ці карти всі розіграти.